Власник жовтого «Ламборгіні», що розбився днями в Ужгороді, футболіст Каха Каладзе, а зовсім не Андрій Стрижак, син голови Конституційного суду України. Таку інформацію поширила міліція. Чому розкішний легковик опинився на околиці українського обласного центру, дізнавався Сергій Андрушко. Жовте «Ламборгіні» на заправній станції. Водій розмовляє з тутешнім працівником. Ці світлини зроблені якраз перед аварією. Пересічний витріщака фотографує в українській провінції італійське авто вартістю 300 тисяч євро. За який час будуть уже інші знімки розбитого жовтого «Ламборгіні» в кюветі. Аварія сталася біля Ужгорода. Одразу після інциденту почалася ширитися інформація. Машина належить синові голови Конституційного суду Андрієві Стрижаку. Стрижак старше, тепер у відпустці, тож пригоди не коментує. Причетність до аварії сина судді спростувала ДАІ і повідомила власник автомобіля, футболіст Каха Каладзе. Згідно поданих водієм документів, технічний паспорт на автомобіль «Ламборджині», який зареєстровано в Італії, дійсно зареєстрований на відомого футболіста Каху Каладзе. Валерій Поляков, товариш і співвласник Кахи в бізнесі, зізнався, Каладзе дав машину покататися одному приятелеві в Україні. І коли вона приїжджала в Ужгороді, він дав право своєму другу на ній проїхати, скажімо так. І так случилось, що друг попав в ДТП. За інформацією вікон, той самий товариш є Стрижаком молодшим. У нього начебто була довіреність на цю машину. І саме син судді буцімто забрав розбитого легковика і поїхав у невідому напрямку. Сам Каладзе від коментарів утримується. Він нині живе в Італії і давно вже відомий своєю прихильністю до дорогих автомобілів. В Україні цього літа планують відкрити салон «Ламборгіні». Цю марку полюбляють купувати діти багатих батьків. Шик, літність і швидкість. За 3 секунди машина розганяється до 100 км за годину. Камера заднего вида, зеркала в цвет кузова, диски у нас крашеные с желтыми суппортами. Просто шикарные. Нині в Україні «Ламборгіні», за підрахунками експертів, не більше 20. Были единственным в своем классе спорткар, вот, который рад приобрести каждый, но, к сожалению, не каждому это дано. Офіційні дилери кажуть, «Ламборгіні» в Україні цікавляться здебільшого високопосадовці. Сергій Андрушко, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.